Колись зимові вечори були довгими, тихими, сніжними і морозяними, а в хатах пахло теплом від печі, смачними стравами, простими, доступними, приготовленими вмілими руками української господині. Ось і ми сьогодні з вами, друзі, приготуємо дуже смачну і надзвичайно просту страву на святий вечір. Ви завітали на український кулінарний ютуб-канал «Кухня як релакс». Наближалося Різдво, а значить починалося приготування пісних, смачних, святвечірніх страв. Картопля лежала в погребі, як маленький зимовий скарб, готова була відварюватися, тушкуватися, товктися. Гречка шелестіла в полотняних мішечках, чекаючи своєї години. А цибуля, туго сплетена у вінках, також чекала свого золотого часу, аби м'яко золотитися на пательні і розповідати свої давні кулінарні секрети. Ну а ми ж з вами додамо трохи сучасної магії прянощів, трошки борошна і приготуємо смачні пісні котлети гречано-картопляні. І хоч ми звикли, що слово котлета – це багато соковитого м'яса, в нас котлети будуть пісні, адже слово котлета в народній кухні означає форму та спосіб приготування і не обов'язково м'ясо. Олія нам потрібна для тушкування цибулі та обсмажування наших котлет. А ви ж тим часом підпишіться, якщо досі не зробили цього, та натисніть дзвіночок, аби не пропустити мої майбутні рецепти. Для початку цибулю протушкуємо на розігрітій пательні з додаванням невеликої кількості олії. Стараємося тушкувати її до карамельного кольору. Якщо хочете, аби цибуля краще карамелізувалася, додайте трохи цукру. Котлети пісні, але ми почаклуємо і зробимо так, що вони не будуть відрізнятися ані смаком, ані ароматом від м'ясних. Для цього в тушковану цибульку додаємо трошечки часничку. Потушкуємо його з цибулею зовсім трохи, аби часник розкрив свій аромат. Попередньо відварену картоплю потрібно потовкти. Скажу так, в кожушках відварювати не обов'язково. Перетворюємо це на однорідну масу. Додаємо сюди тушковану цибульку з часником. Гарненько перемішуємо. До картоплі додалася ще й олія. Маємо жир, в якому тушкувалися овочі. І всипаємо відварену гречку. Гречка має бути відварена до готовності. І тепер прийшла пора додати прянощі. Куркума зробить ваші котлетки яскраво золотими, а сушений мелений часник додасть оцього м'ясного смаку. Звичайно, можете часник та куркуму не додавати, як ви вже забажаєте. Кількість солі я вказала на 4 картоплини та склянку відвареної гречки. Але я вважаю, що краще перед смаженням котлет масу спробувати на сіль. З попередньо відміряних 3 столових ложок борошна орієнтовно 1 столову ложку я додаю до тіста, аби котлетки краще тримали форму. А вже 2 столові ложки залишаю на підпилювання дошки та формування котлеток. Формувати їх дуже легко, просто, особливо якщо хтось сидить поруч та розповідає цікаві небелиці. Кажуть, що справжній смак у простоті. І, як бачимо, гречка, картопля, тушкована цибуля – найзвичніші продукти, але в їхньому поєднанні завжди було щось домашнє, заспокійливе, майже казкове. І ось, коли до справи беруться з любов'ю, з душею, саме в таких випадках народжуються найсмачніші страви. Їх смак неможливо забути. Ви, мабуть, помітили, що коли подорожуємо різними країнами і куштуємо різні страви, все одно
найсмачнішими є ті, які приготували колись нам наші бабусі та наші мами. Тому кулінарний канал «Кухня як релакс» відчуває завжди особливу відповідальність у пошуку, відродженні та збереженні і популяризації таких забутих колишніх рецептів. І ось тут, друзі, дуже важливою є ваша допомога та підтримка, ваш внесок в цю дуже важливу та особливу справу. Коментар та вподобайка – це сигнал Ютубу, що рецепт зацікавив, і він пропонуватиме все більшій кількості глядачів відеорецепт. Адже коли ми з вами готуємо ті чи інші страви, ми торкаємося тих самих традицій, за якими готували і яких дотримувалися наші бабусі. І готуємо ми їх не лише для ситості, а й для пам'яті, для затишку, для того особливого різдвяного світла, яке живе в кожному домі. Тушкую я котлетки на малому вогні, аби вони встигли приготуватися ще й всередині. Ну вони чисто тобі як м'ясні. Погляньте, які красиві та рожевощокі. А подавати ми їх будемо з маринованими помідорами. Напишіть, чи подаєте ви в своїх сім'ях, в своїх родинах на святвечір квашені чи мариновані овочі. Знаю, що в багатьох родинах це є традицією. І ще буду вам безмежно вдячна, якщо ви поділитеся з нами своїми традиціями накривання святвечірнього столу. Що саме ви подаєте в своїй сім'ї чи родині до столу на святвечір? Давайте ми спільно з вами створимо таку свого роду карту України страв, які готуємо та подаємо на святий вечір. І от тепер для повноти смаку наші картопляно-гречані котлети потребують української поливки. Так колись її називав мій дідусь. Поливка часникова. Тут все просто. Подрібнили часник або потерли на дрібненькій терці, долили олії, всипали солі, аби часничок ідеально пустив сік, віддав свій аромат. І обов'язково колись бабуся вливала ложку 2 окропу. Тоді перемішувала, і ось вже ця поливка була готова для того, аби подавати її до різноманітних страв. Часник додає свого неповторного смаку і свого неповторного аромату. Страви, які пережили століття, і сьогодні ми їх з особливим трепетом в душі готуємо на святий вечір. Вони варті того, аби їх відтворювали в кожній родині. Я знаю, що прості звичайні пісні гречаники в різних регіонах України готують по-різному, з різними соусами, в різній подачі. Чи ті ж самі страви з картоплі, їх є величезна різноманітність. І це все є наша Україна. З вами була «Кухня як релакс». В очікуванні вашої підтримки, друзі, працюємо над наступними проектами. Працюємо, не втомлюємося, живемо нашими українськими традиціями. До нових зустрічей!